Випускник 12-ї Ковальської школи Роман Коцюбчик готується до студентства. Сумнівів щодо майбутньої спеціальності, розповідає, не було. 7-го класу його улюблений предмет – хімія. У 7-му класі, коли я пішов на шкільну олімпіаду, і тоді вчителька мене готувала, я пішов на міську і зайняв там перше місце. Тоді з'явився інтерес. У наступному класі, 8-му, я вже потрапив відповідно на обласну олімпіаду і на всеукраїнську. Свої знання з хімії, говорить хлопець, підтвердив на зовнішньому незалежному оцінюванні, де набрав максимальні 200 балів. Каже, був впевнений у своїх силах, навіть попри перерву в навчанні через карантин. Я зміг більше часу присвятити саме підготовці до ЗНО. Хімію я знав дуже добре і я би дуже здивувався, якби мене не було 200 балів. Математику я здав на 199, українську мову та літературу на 195. Вчителька хімії Тетяна Бірук розповіла, готувалася з Романом Коцюбчиком разом і до карантину, і під час дистанційного навчання. В нього база була вже настільки велика, що вже практично готуватися нам було дуже вже легко. Мені так здається, що легко і йому було. Він проходив тести, постійно мені на вайбер скидав. Хлопець каже, його завжди підтримували батьки. Не менш радіють його успіхам у навчанні вчителі. Наші відмінники, яких було четверо, медалісти, підтвердили свої високі результати на зовнішньому незалежному оцінюванні, а значить мають гарний старт для того, щоб вступити в вищі навчальні заклади. І взагалі хочу відмітити, що майже 80% випускників здавали ЗНО і його успішно здали. Я вже сумую за школою. Якось непривично, що я вже не піду 1 вересня в школу, а прийдеться покинути рідне місто і поїхати кудись далеко. Там будуть нові друзі, нові знайомства. Ігор Чайка, Олег Гаврищук. Новини на Суспільному. Волинь.